Кількість хворих на ковід в Україні у порівнянні з вівторком різко зросла. Маємо вже 7235 нових випадків коронавірусу за добу, тобто одразу на 2000. Причому понад 3000 людей довелося госпіталізувати. Померли 185 пацієнтів, одужало більше 5000. Загалом зробили 85 тисяч тестувань. Найбільше хворих за минулу добу в Києві – 655 людей. Високі показники тримаються у Чернівецькій та Закарпатській областях, але найкритичніша ситуація зараз в Івано-Франківську. Вірус не шкодує людей. Репортаж з регіонів країни. Щодоби на Прикарпатті роблять до 2000 ПЛР-тестів. Ковід підтверджують у кожного другого, хто звернувся до лікаря. Область на межі виснаження. Міський голова Івано-Франківська просить уряд профінансувати розгортання додаткових ліжок та збільшення кількості доз вакцини. У місті щеплення вже мають медпрацівники двох пологових будинків, дитячої поліклініки та лікарні. Спершу чимало медиків насторожено ставились до вакцини індійського виробництва. Нині активніше записуються на імунізацію. В нашій лікарні, наскільки я знаю, було бажаючих, коли йшла мова про вакцинацію, біля 250 чоловік. А тепер, я думаю, що може бути і більше. Понад 5 тисяч із числа персоналу закладів соцзахисту та їх утримувачів на Дніпропетровщині зголосилися отримати щеплення. Імунізуватись планують також 11 тисяч медиків області. Сьогодні щеплення почнуть робити у лікарні імені Мечникова. Ми всіх, хто буде вакцинуватись, вже подали по списку. Майже 200 наших медиків в цьому списку, і вони одержать вакцину. І ми надіємося, що вакцина дасть змогу їм зберегти не тільки життя, але й здоров'я. А от у Харкові досі не почали щеплення медиків міських лікарень, бо бригада, яка має це робити, ще не повернулася з навчань у Києві, заявили у міськраді. Попередньо, за даними мерії, готові зробити щеплення 500 медиків міських закладів охорони здоров'я. Однак поки вакцину місто не отримало. А от медики інфекційної лікарні передової по прийому хворих на ковід зробили щеплення від коронавірусу першими. Нині прищепилися близько 10% тамтешніх медпрацівників, серед них і директор медзакладу. Щеплення наразі у нас добровольні, тобто ми не можемо заставляти лікаря, медичну сестру робити. Я думаю, що списки на щеплення іншого вакцин, напевно, будуть більшими. За словами міністра охорони здоров'я, чимало медиків відкладають імунізацію, бо нещодавно перехворіли і ще мають антитіла. Ірина Тимчишин, Христина Венгелюскайте, Тетяна Доцяк, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.